Привіт, Україна! Поговоримо трошки про соняшники. В даному випадку це у нас соняшник Аракар, це інше поле, ми його при посіві, по-моєму, показували, а більше, ну не було зиску, якби більш-менш вони всі у нас однакові на одне лице були, тому ми не стали сюди прям їхати, показувати всі поля. Сьогодні ж, позавчора точніше, пройшов дощик і до тих полів, які ми показували, поки що немає змоги дістатися, а тут прилягає до асфальту, тому ми вирішили показати саме тут. Що по загальній картинці? Перше і одне з найважливіших питань – це вовчок. З вовчком тут проблем немає. Я зайшов так від краю метрів 30, від асфальту і від сусідів там метрів на 20. Ну, коротше, пройшов, ось можу так більш-менш показати, ось рядочок, один із рядків, ну може там де-інде далі зараз пройду, теж покажу. З вовчком тут все в нормі, його, слава Богу, немає. Нагадаю, що це Аракар, який ми купували в НПА Пілігрим, посилання я заставлю в описі на дистриб'ютора. Ми вже не перший рік його купуємо, якби це під єврик, якби працювали тут від бур'янів гербіцидом мотор. По картинці, по чистоті бачите, є ось такі де-інде амброзіїнки, але це пропуски культиватора КПС-а. Ну, видно, чи ну, рихлення тут, ж обробка була рихлення, і, ну, може, бугри, ями, це ж питаннячко у нас, проблемка ж була, може, там не перекриття таке. Тобто, от амброзія, ця пропуски, це саме після КПС-у. На думку не спало, тоді можна було б досходово бризнути би гліфосатиком. І все було взагалі люкс, а потім вже працювати мотором. Ну, не дійшли до цього, якби. Тому от де-інде маємо ось таке, з таку амброзію. Вона якби була придавлена, вона, ну, от дивіться, ось вона іде отак по діагональці і в рядочок, і там закінчується. Ну, от де-інде є такі місця з такою амброзією. Загалом же, все рівно, якби картинка нормас, не заросше. Соняшники не заросли в амброзії. Значить, по кошикам, ну, що по кошикам? Є все, що хочете. Є і хороші, є і не дуже. Ось такі ось, в долоньку, якби. По запиленню теж, ну, центра трохи не запилені є, якби. А так, по краю, якби, відсотків 80, можна сказати, запилено нормально. Є ось такі манюні. Коротше, є всіляки, я скажу. Є і рулі хороші. Бункер вже, як то кажуть, розсудить. Але в загальному, ну, в принципі, плані вовчка немає. І загальний вигляд більш-менш нормальний. Тому що ми дивились, у нас тут і демки є посіяні, якби, виробників всіляких. То, в принципі, враховуючи, що там під демополе можуть зробити таку закладку і добре всього на світі, то у нас ще тут нормальна картинка, якби. Є ось таке, бачите, непогана, ай, що каляйся, непогана тля єсть, ось, зараз, тля є де-інде, бачите, чи була, точніше, була, неначе, зараз немає вже. Ну, коротше, поле, якби середньостатистичне, будемо казати. Тому нічого тут прям надприроднього немає, але і поганого теж сказати не можу. Як би там не було, більш-менш, зараз продвигаємося далі. Висота соняшників, як розумієте, десь у середньому 1,70 м, до 2 навіть є ось. Якщо оцього пана взяти, то це ось рука. На висоті у мене десь, ну, 2 метра, 2,10 може, кошик висить. Тому, якби, отака картинка. Ну, і кошик добрий, і насіння крупненьке. Видно, перепало більше поживних речовин. Ось так. Ось ще таке місце з амброзією, бачите. Ну, тут якось і просів получився. Ну, і амброзія залишилась. Ну, це ті пропуски, що я казав. А так, взагалі, мотор, навіть гербіцид, спрацював добре. Дехто кажуть, що є після дія, якби, після мотора на зернові там і на все, ну, не знаю, якби, таке собі, подивимось. Ось, ну, кошки ось по камері, бачите, тут ось нормальні такі, в принципі,
там за 15, 20, 25 приблизно. Ну таке, якби щось мається, щось там є. Не зовсім пусті, якби, а є ось таке. Ось бачите, метр 20 десь зростом манюня. Ну це, скоріше за все, що цей. Ну пізніше, може, зійшло. І тому йому не переливки тут дісталося, коротше кажучи. Старшаки все позабирали. Так, що у нас тут ще далі? Ну, в принципі, далі я, напевно, йти не буду, бо повертатися буде погано. Бо трошки каляється він. Ось так, зі сторони кошиків, ось так, дивіться. Голови є. Всілякі, різні, не одна в одну, але є. Подивимося. Славутич покаже. Ну, чисто теоретично, напевно, десь там у вересні, так? Напевно, під кінець десь, бо ще він якби такий зеленкуватий. Тому, я думаю, ще з місяць десь буде. Головне, що чистенько. Вовчка немає, кошики більш-менш є, якби, ну, ми сильно не розраховуємо прямо на суперурожаї, тому що ми не вкладали дуже багато добри в цьому році. Ну, це поле те, що у нас без контрольки, от у нас же ж є поле за ракаром, де внесено було восени 150 десь кілограмів нітроамофоски сівалочкою перед рихленням. І отам подивимось, там контролька у нас є, ну подивимося, що там, буде зиск чи не буде. Якщо буде зиск, звісно, ми будемо намагатися вносити по такій технології добрива складні на зиму. Ну, тобто, щоб там був час для засвоювання, переходу з однієї форми в іншу, там і все оце діло. Щоб все було нормас. Ну, а так от, якось так, буду закінчувати. Огляд зробили, якби більш-менш ми задоволені результатом. Де інде ота амброзія, що стоїть, це не проблема. Тим паче для Славутича так взагалі. Ось якось так.